188 сполученням Хмельницький Київ. Поїзд знаходиться на 6-й колії з лівої сторони вокзалу. Борис Степанович Олійник. Визначний державний діяч, господарський керівник. Начальник Південно-Західної залізниці у 1980-1999 роках. Депутат Верховної Ради України трьох скликань. Наш земляк із Божиковець Деражнянського району. Я, прежде всего, хочу сказати, що Юго-Западна железна дорога — это большой коллектив, 89 тысяч работающих. Это пенсионеры, это участники войны, это чернобыльцы, это подрастающее поколение, которое учится в наших техникумах, в ПТУ, училищах, институтах. И, конечно, это дети. Цей відеозапис зроблено влітку 1999 року, за три місяці до вбивства Бориса Степановича. Ми граничимо із Росією, із Білорусією, із Молдавією. Масштаби великі, і тому колектив этот должен соответствовать своєму назначенню і завжди пам'ятати, що це колектив столичної Юго-Западної железної дороги. 1 жовтня 1999 року Борис Степанович загинув від пострілу кілера. Наприкінці 2001 року на залізничній станції Деражня відкрито музей Бориса Степановича Олійника, а також історії Південно-Західної залізниці. Хто ж він, Борис Степанович Олійник? Якою людиною він був? Якого роду племені? В своїй автобіографії Борис Степанович Олійник пише: «Я, Олійник Борис Степанович, родился 23 июня 1934 года в селе Божиковце Деражнянского района Хмельницкой области». Ця біографія в оригіналі у нас знаходиться в нашому музеї, в сім'ї вчителя. На той час батько Степан Васильович працював директором Божиковецької загальноосвітньої школи. Мама – вчителька молодших класів. Борис Степанович в сім'ї був найстарший. Після того народився ще брат Жан. Після Жана народився брат Анатолій. І останньою народилася сестричка Оля. До речі, в музеї зберігаються унікальні фотографії. Одесь в оригіналі фотографія 1934 року, де стоїть Степан Васильович Олійник, директор школи, інтелігенція тодішнього села і маленький Борис. Йому на той час було 5 років. «1941 рік. Почалась Велика Вітчизняна війна. Знаючи про те, що сім'я Олійників комуністи, батько відпровадив дружину разом з дітьми далеко за межі України, в селище Стройгаз Саратовської області. Уже через три роки вся сім'я Олійників повертається знову на Деражнянщину, в село Божиківці». Фотографії дитячих літ. Малий Боря з батьками, з усією родиною у Божиківцях. Борис закінчує школу з відзнакою золотої медалі і в 1951 році поступає в Дніпропетровський інститут інженерів залізничного транспорту. Закінчує він його з відзнакою, з червоним дипломом, і його одразу направляють працювати на Південно-Західну залізницю. Так доля звела його, молодого інженера з експлуатації залізниць,
із колективом найпрестижнішої в Україні сталевої магістралі. Борис Степанович завжди пишався тим, що працює саме на цій залізниці. Пишався її великою історією, яка нині так широко відображена в експозиції цього музею на залізничній станції Деражня. Оцей дзвін, який знаходиться у нас в музеї, це вже сьогодні реалітет, тому що раніше таких дзвонів було на кожній зупинці, на кожній станції, які сповіщали в свій час про прибуття і відправлення поїздів. Я скажу, що один удар дзвону сповіщав про те, що наближається і прибуває потяг. Коли всі люди заходили до потягу і був час відправлення, чергові по станції двома ударами колоколу сповіщав про відправлення цього потягу. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, таких дзвонів майже не залишилося. І в нас вже як музейний експонат цей є, який досить часто використовується управлінням Південно-Західної залізниці, керівництвом Південно-Західної залізниці і всієї Укрзалізниці на ті події, які відбуваються в державі, пов'язані з залізничним транспортом. Чи то відкриттям залізнодорожного мосту через Дніпро, чи то пуском швидкісної електрички, електропоїзду, то от беруть цей дзвін, де прем'єр-міністр чи президент України під один чи два удари в цей дзвін відбувається та чи інша подія. Зараз я хочу розповісти про наш музей, в якому ми знаходимося. Адже музей Південно-Західної залізниці – це історія. Історія багатотисячного колективу залізничників. Ще в 1834 році при переписці князя Воронцова, який на той час керував Кримом, з імператором Миколою І, князь Воронцов звернувся і просить в імператора, що на південь нашої держави варто побудувати дорогу. Імператор йому відповідає, що спорудження дороги необхідне, але я вважаю, що корисніше і краще буде спорудити залізну дорогу. Це був 1834 рік. Тоді, коли на теренах бувшої Російської імперії не було жодного метра, жодного кілометра залізниці. Для проєктування залізниці було запрошено інженера Карл фон Мека з Німеччини, який спроєктував залізницю від Санкт-Петербурга і до Одеси. Перша її назва була Києво-Балтська залізниця, а пізніше воно свою назву дістала Південно-Західна залізниця. Чому Південно-Західна? Тому що, якщо дивитися на карту тодішньої царської імперії, то вона проходила з півночі на південь по західних кордонах тодішньої царської імперії. І це Південно-Західна залізниця, де сьогодні наша станція Деражня, де станція Хмельницький, розташована на цій Південно-Західній залізниці. Це перша залізниця в царській імперії. У 1870 році залізницю було повністю вже відкрито. Жмеринський вокзал, який ми знаємо, є сьогодні, його було відкрито в 1904 році. Проєктував його архітектор Журавський. Я скажу, що коли на відкриття Жмеринського вокзалу приїхав вже імператор Микола ІІ, його запитали, як вас враження? Він досить високо оцінив. Аналогічно, вокзал будувався перший в Києві, який проіснував 40 років, до 1908 року, потім він згорів, і тільки після цього було побудовано вже сучасний київський вокзал, який було відкрито в 1932 році. От такий, скажімо, вокзал був перший вокзал Хмельницького, на той час місто Проскурів. Під час жовтневої революції і громадянської війни залізниця виконувала досить важливі такі функції переміщення військ,
Депо гречани, я хочу відмітити, депо гречани було переобладнане у випуск бронепоїздів. І ті бронепоїзда дуже багато, яких ми сьогодні бачимо по відеофільмах, по кінофільмах. Я думаю, що мало наших земляків знають, що їх випускало депо гречани. От. І на одному із таких бронепоїздів, який на той час називався бронепоїзд Гандзя, кулеметчиком служив Григорій Іванович Печенко, наш земляк, до речі, дражнянець, родом із села Зяньківці Дражнянського району, який пізніше дослужився до командуючого Харківським авіаційним інститутом. В нашому музеї зберігається його одяг. Пізніше цей бронепоїзд Гандзя було перейменовано в бронепоїзд Комуніст, і макет цього бронепоїзда теж у нас зберігається в нашому музеї. От таким нагрудним знаком нагороджувалися залізничники в 30-ті роки минулого століття. Таку зірку, саме таку, носили залізничники на шапках, на кашкетах своєї робочої форми. В нашому музеї чимало є інформації, чимало є речей особистих Петра Федоровича Кривоноса. Це людина, яка в 1935 році на своєму паровозі Су-127 досяг максимальної швидкості 31,9 км на годину. Він думав, в 35-му році він думав, що за це його звільнять з роботи. А його представили до високої урядової нагороди. Все ж таки, що було доказано, що він наш залізничний транспорт може на такій великій швидкості на той час рухати залізничні вагони. У 1949 році, коли було прийнято рішення про вручення першої зірки Героя соціалістичної праці, і кандидатура Петра Федоровича Кривоноса була подана Сталіну на затвердження звання Героя номер 1 Петру Кривоносу. Але Сталін відповів, в нього якесь прізвище не зовсім російське. І саме тоді було прийнято іншу кандидатуру, ми знаємо, це Олексія Стаханова. На цій фотографії ми бачимо, де Петро Федорович Кривоніс і Олексій Стаханов сидять поруч в день нагородження, де Олексію Стаханову було вручено першу зірку Героя соціалістичної праці, а Петру Кривоносу було вручено орден Леніна. Під час Великої Вітчизняної війни, де залізниця досить важливу, скажімо, роль відіграла в Великій Вітчизняній війні, 132 залізничники було удостоєно звання Героя Радянського Союзу. Двічі Героєм Радянського Союзу став залізничник із станції Коростень Сергій Козак. В нашому музеї зберігається, надовічно нам передана на зберігання, золота зірка Героя Радянського Союзу Івана Асмолова із Жмеринки. І багато-багато інших речей. Уже після Великої Вітчизняної війни, час відбудови, ми бачимо зруйновані мости, які були поблизу Хмельницького. От таку вигляд мала Кам'янець-Подільський вокзал. Ось такий вигляд мав вокзал міста Києва. 127 залізничників після Великої Вітчизняної війни і до 91-го року стали героями соціалістичної праці. У 1949 році Петро Федорович Кривоніс все ж таки був удостоєний звання Героя соціалістичної праці. В нашому музеї зберігаються його посвідчення депутатські. Він неодноразово обирався депутатом Верховної Ради України. В нашому музеї зберігаються його особисті речі. Це годинник, подарунки, які йому дарили. І в 1980 році він помер. І управління дорогою було доручено нашому землякові Борису Степановичу Олійнику. До призначення начальником Південно-Західної залізниці Борис Олійник більше двох десятиліть працював на різних посадах багатьох залізничних станцій та відділків. Спочатку він був черговим на станції Могилів-Подільський,
згодом начальником кількох станцій, зокрема і у наших Гречанах. Обіймав різні посади у Жмеринському, Гайворонському, Конотопському відділках Південно-Західної залізниці. У 1970 році Бориса Олійника як сумлінного, грамотного інженера, вдумливого, ініціативного і досвідченого керівника запрошують на посаду головного інженера Південно-Західної залізниці. Згодом він стає першим заступником її начальника. 1980 року йому виявляють високу честь очолити Південно-Західну залізницю. За 19 років його роботи на цій посаді було зроблено багато. Говорячи про Бориса Степановича Олійника, не можна не задати його якості, такі трудолюбивості, розуміння людей. Я скажу, що колеги по роботі вже пізніше, коли ми створювали оцей музей, про нього згадували, що ніколи Борис Степанович не міг ображатися, повишати голос свій. Хай достатньо було його одного погляду, де керівники розуміли його. І інколи чоловіки хотіли навіть якоїсь такої розмови більш відвертої, більш чоловічої, чого не було у Бориса Степановича. Він людина настільки була толерантна, настільки була виважена, настільки була мудра. І от за час керування залізницею Борисом Степановичем Олійником дуже-дуже-дуже багато чого було зроблено. Зокрема, це перебудова залізничних вокзалів. Зокрема, це електрифікація залізниці в цілому, всієї залізниці. Я скажу, що навіть перший електропоїзд на станцію Хмельницький, на станцію Деражня, на станцію Волочиськ, от по всій Південно-Західній Борис Степанович особисто привозив, особисто супроводжував. На цих фотографіях ми бачимо, де Борис Степанович в Волочиську на прибутті першого електропоїзда. Борис Степанович Олійник 4 рази обирався депутатом Верховної Ради України. На цих фотографіях ось ми бачимо, де він виступає за трибуною в Верховній Раді. Неодноразово обирався делегатом партійних з'їздів. На цих фотографіях ми бачимо Бориса Степановича Олійника серед делегатів партійного з'їзду. Зокрема, от ми бачимо Борис Степанович Олійник і наш відомий, уславлений земляк Григорій Іванович Ткачук. Після розпаду Радянського Союзу постановою Кабінету міністрів, ось у нас зберігається ця постанова, Бориса Степановича Олійника було призначено президентом залізничного транспорту України. І він практично керував всією українською залізницею. Як відзначають історики сучасної України, Борис Олійник був унікальним керівником свого часу, гідним продовжувачем великих справ легендарного Петра Кривоноса. Приміром, у 1984 році було досягнуто збільшення навантаження вагонів у попутному напрямку. Це сприяло скороченню порожнього пробігу вагонів. І в цілому додатково вдалося перевезти понад 4 мільйони тонн вантажів. На порядок денний постало питання збільшених до 22-24 вагонів пасажирських потягів. Було впроваджено в експлуатацію нову лінію «Київ-Трипілля». Додатковий розвиток отримали сортувальні станції Жмеринка, Ворожба, вантажні Житомир, Хмельницький.
Коли у 1986 році вибухнув четвертий блок Чорнобильської атомної електростанції, у ліквідації наслідків техногенної катастрофи брали участь тисячі залізничників із управління магістралі, депо, дистанцій на чолі з Борисом Олійником. Під його керівництвом у 1986 році було побудовано новий залізничний вокзал у Хмельницькому. Проведено реконструкцію залізничних станцій Гричани і Хмельницький. Борис Степанович стояв біля витоків формування системи українського залізничного транспорту після проголошення у 1991 році нашої державної незалежності. Саме під його безпосереднім керівництвом у 90-х роках проведено електрифікацію понад 1000 кілометрів залізниці. Наприклад, ділянку Жмеренка, Хмельницький, Тернопіль було електрифіковано в рекордні терміни. Справою величезної важливості Борис Степанович вважав спорудження житлових будинків, оздоровниць, лікарень, дитячих садків, магазинів, їдалень. Особливу увагу приділяв вихованню молодого покоління і підготовці кадрів. Першого жовтня 1999 року, у п'ятницю, о 19 годині 45 хвилин, Борис Олійник повертався з роботи додому. Проживав він у будинку, що в центрі Києва, на вулиці Олеся Гончара. До дверей квартири, що знаходилася на п'ятому поверсі, Бориса Степановича супроводжував водій Володимир Нечай. Коли вони вийшли з ліфта, у них за спиною з'явився кілер, який до цього ховався в ніші біля сміттєпроводу. Перша куля дісталася водію, друга – Борису Степановичу. Обидва постріли були смертельними. Це одне із найрезонантніших вбивств кримінальних 90-х років, так і не розкрито до цих пір. Після смерті Бориса Степановича Олійника на 9-й день було призначено начальником Південно-Західної залізниці його сина Володимира Борисовича Олійника, який на той час виконував обов'язки заступник генерального директора «Укрзалізниці». Це вперше, знову ж таки, в історії залізниці, де син стає на місце батька. І залізницею керує Володимир Борисович Олійник. На сьогоднішній день Володимир Борисович Олійник працює начальником управління транспорту Кабінету міністрів України. Всього транспорту – залізничного, автомобільного, повітряного, морського і так далі. Також в сім'ї Олійників, крім Володимира Борисовича, є ще й донька Ольга Борисівна Олійник, яка пішла по стежках своєї мами, і вона є філолог. І мені дуже приємно сказати, що Володимир Борисович народився тут, на Дрожнянщині, в селі Божиківці нашого району, а Оля народилася, коли Борис Степанович працював начальником станції Гречани, вона народилася у місті Хмельницькому. Оля Борисівна на сьогоднішній день досить відомий філолог, підручники української мови від 5 по 11 клас, які сьогодні вивчають діти наших шкіл, вони під авторством нашої землячки Ольги Олійник. Тут на цій фотографії ми бачимо її в військовій формі, в формі міліціонера, підполковника. На сьогоднішній день вона вже є полковник, тому що разом з тим вона ще викладає в Академії внутрішніх справ. От ці книжці, нотаток її книжок розповідається про ті підручники, які вона нею були випущені. А в неї понад 60 випущених нею підручників. В нашому музеї зберігається чимало речей, особистих речей Бориса Степановича Олійника. Ось ми бачимо це речі з його робочого столу, його окуляри, до речі, ось тут вони видні на фотографії, де вони є. Радіоприймач, яку він полюбляв, і, зокрема, ця фотографія зроблена теж на Хмельниччині, це в селі Головчинці. От він тримає цей радіоприймач. Це речі з його кабінету, його, скажімо, письмовий прибор. Його особова справа, підставка під ручки.
І, зокрема, оце погруддя чи маршала Радянського Союзу Жукова. Борис Олійник був гарячим патріотом України. Віддано служив справі свого життя, розвитку залізнично-транспортних артерій країни. Його численні відзнаки, нагороди свідчать про те, як глибоко шанували його люди. На знак пам'яті про нього одної з залізничних станцій у селищі Дроздівка, що на Чернігівщині, перейменовано на станцію імені Бориса Олійника. Рішенням сесії Хмельницької міської ради у грудні 1999 року колишню вулицю Північна нашого обласного центру перейменовано на вулицю Бориса Олійника. На станції Деражня відкрито ось цей музей. Масштаби великі, і тому колектив этот должен соответствовать своєму назначенню і завжди пам'ятати, що це колектив столичної Юго-Западної железної дороги. Борис Степанович Олійник був славним продовжувачем найкращих традицій своїх попередників, колишніх начальників Південно-Західної залізниці та авторитетним наставником для своїх послідовників. Багато чого ще планував зробити Борис Степанович Олійник, наш славний земляк із села Божиковець Деражнянського району. Людина, яку завжди пам'ятатимуть подоляни.